Ну і слідом за Лігою чемпіонів у Монако відбулося жеребкування групового етапу Ліги Європи. Своїх суперників дізналися «Динамо Київ» і «Ворскла Полтава». Зокрема, «Біло-сині» потрапили до групи «К», отримавши у суперники французький «Рен», чеський «Яблонець» і чемпіона Казахстану «Астану». Саме домашнім матчем з казахами 20 вересня «Динамо Київ» розпочне виступи у груповому турнірі. «Астана давно вже грає в Єврокубках і лідер свого чемпіонату. Так що такий більш відомий суперник в плані того, що часто виступає на міжнародній арені. «Рен», да, французька команда, на сьогоднішній момент не на 13-му місці, але чемпіонат Франції достатньо сильний чемпіонат. От, так що такої інформації на сьогоднішній момент немає. І чеський «Яблонець», ну, здесь ми грали з чеською командою. Футбол силовий, більш атлетичний. Ну, я говорю, що теж вже будемо збирати інформацію і по цій команді теж. Лучше грати в тому турнірі, в якому ти заслужуєш, і побіждати, а не хватать звезд неба и терпеть там унизительные поражения. И мы должны двигаться дальше. У нас, я надеюсь, до конца трансферного окна еще будут кое-какие приобретения. Группа, кстати, непростая, безусловно, потому что всегда представитель французского чемпионата. Это не очень приятно. Более того, Рен достаточно хорошо знаком нашим болельщикам. Он с Шахтером уже однажды встречался. Было это, правда, достаточно давно. Яблонец, фигура достаточно неизвестная, ну, середняк чемпионата Чехии, то есть не должно там быть ничего особенного. Если «Динамо» уж прошло вторую команду Чехии, то уж Яблонец как-нибудь. А что касается «Астаны», то здесь, конечно, перелет достаточно длительный. Не знаю, как они там разобрались с главным тренером. Как известно, наш Роман Григорчук после того, как «Астана» вылетела от «Динамо Загреб» из квалификации Лиги чемпионов, взял отпуск по личным обстоятельствам. Все эти клубы выглядят вполне по силам киевскому «Динамо».